Здравствуйте, дорогенькі мої глядачі, і дітки, і дорослі. Сьогодні буде надзвичайно цікава казочка. Котяра мій намуркотав, наївся та й спить. Котлетку свою маламурив, а я тим часом розкажу казочку. Отож, перевертаємо наш чарівний годинничок, в якому сиплеться пісочок, і розказуємо казочку. Казочка – дивовижна назва і дивовижна казочка. Називається вона «Обірваний король». Здавалось би, але таке буває. Колись давно в одному королівстві правив один король. Добрий був, багатий. Серед королів таке не часто буває, а це так трапилось. Чудосія якась. Женився він і жінку свою дуже любив. Знаєте, із любові діти народжуються. І кожний рік королівна йому народжує дитину. І як на те народжується хлопчик із золотим волоссям. Кожний рік народжується хлопчик із золотим волоссям. Король не натішиться. Народила вона йому 12 синів. І всі гарні, красені, і у всіх пишне золоте волосся. Аж на сонці сяє і вночі світиться. І 11, точно королівського стану. Гордні, пишні. Як сяде на коня, точно викопаний король. А 12-й якийсь родився не такий. Теж волосся золоте, теж гарний, але в нього душа до царювання, до королювання ні разу не лежала. Ні. Ті хлопці там військової справи навчаються, та бенкети королівські, а він то книжки читає, то все допомагає там слугам, та дуже любив з тваринами. То десь на стайні, та ще і так і одягався, як оті слуги обірвані, так його і брати прозвали обірваний, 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 обірваний. Так до нього і пристало, то обірваний. А йому байдуже, йому то що-небудь чорного хліба поїв, та й знову біжить. І придивляються, а він ніби із звірами розмовляє. До гусей гелгоче, вони до нього. Скотом не вчить, і кіт йому відповідає. Собакою гавкає, собака йому гавкає. І був він, виявляється, самим мудрим, бо міг розуміти мову птахів, звірів і тварин. І більше йому нічого в цьому світі не цікаво. Ні те королівство, ні ті гроші, нічого. Вже і батько його сварив, і що, лаяв, а потім рукою махнув. Вже 11 в мене є, толкових, хто з них діло буде, а це вже як хоче, то так і буде. Попідростали ті хлопці, настав час їм женитися. Поїхав старший женитися. Так уже приготували весілля. Коли це вертається, гарбуза привіз. А щоб ви знали, це як не хочуть дівчата заміж жити, то дарують жениху гарбуза. О, то більшого сорому немає. Відшили, відправили, не хоче за нього заміж піти. Посміялися над ним. Другий іде женитися, і тому гарбуза піднесли, і тому. Куди не їздили хлопці, ніяк женитися не можуть. І ніби згодні, ніби гарні, і багаті, і волосся золоте, і ніяк не можуть женитися. Що вони роблять? Коли це найменший син приходить, каже, знаєте, братіки мої і тату мій, скажу я вам таке. Слухав я, в лісі сороки розказували. Вони думають, що це він так сміється, а він правду каже. Сороки розказували, що всі ми з вами зачаровані, бо є на світі відьма зла, змія, яка має 12 дочок. І захотіла вона, щоб ми, царського роду, золотоволосі сини, одружилися на її дочках-зміях. І так вона зачарувала, що ніхто за нас заміж не піде, поки ми не женимося на цих зміївнах. От що хочете робіть, а треба нам добиратися, і як хочете, чи женитися, чи розбиратися, а інакше не буде. Посміялися хлопці, батько посміявся, але літа йдуть, а женитися не можуть. Не хоче ніхто за них заміж іти, і все. Тут таки зібралися, подумала, може, правду хлопець сказав, збираються вони в похід. Сіли на коней, і цей обірваний з ними теж. Їдуть. А чує обірваний, а коні між собою кажуть, оце зараз наші хлопці не знають того, а як вони поснуть, налетять дикі орли, похапають їх і занесуть прямо до змії. Каже хлопець, стійте. Оце хлопці збираємося, лягаємо спати, але не спім. Зараз ми нашу майбутню тещу побачимо. Чекають вони, коли поназліталися орли, похапали хлопців, підняли та й понесли прямо через море, через річки, через гори на далекий-далекий острів. А там, Боже, панує і царює відьма, змія страшна, зубами ходить, клацає. А поруч дочки її, такі самі страшні, зубаті, ходять в хусточках, в
платячках, але ж відьми страшні зміївни. А, принесли орли хлопців, за столи посадили, тут же змія на стіл накриває. О, каже, мої зятьки поприїжджали. Ну, зараз будемо женитися, веселитися. Е, ні, кажуть хлопці, як ви хочете, а на ваших дочках страшних ми женитися не будемо. Не будете, каже відьмака. Ну, що ж тоді? Добре. День сьогодні минув, я вас пригостила. Вкладайтеся ж спати, а завтра поговоримо. Полягали хлопці спати в одній кімнаті, а зміївни в іншій. А обідра не чує, а собаки між собою в дворі перемовляються. Оце зараз наша хазяйка дочекається, коли вони поснуть, і повідрубує їм голови за те, що не хочуть женитися на наших хазяйках молодих. Почув це обідрений, каже, хлопці, робіть, що я кажу. Дочекалися ночі, він каже, ви не сперечайтеся. Відрізав у кожного по пасму волосся золотого. Зайшов тихенько в кімнату, де зміївни сплять. Кожній на голову це волосся припасував, а в них хусточки забрав. Прийшов своїм братам, пов'язав і собі хусточку. Та лягли, волосся не видно, тільки хусточка на голові. Коли це серед ночі заходить змія-відьма з ножами. Каже, зараз я в голову буду стинати. Коли гульк, а на голові хусточка, на другій хусточка. Е, каже, десь то я переплутала, це дочки мої сплять. Піду в ту кімнату. Заходить в ту кімнату, а там дивиться, золоте волосся світиться. Ось де вони. Та й давай щесувати. Порубала голови всім зміям та пішла спати. На рано хлопці прокидаються, живі, здорові, і виходять на двір. Коли відьма побачила, вискочила, як так? Як ви живі? А що нам трапиться? Вона сюди-туди гульк, а то ж вона голови цим зміям повідрубала. Ах, ви сякі такі, хто вас надоумив? А обірванець каже, я. А ну, ходи до мене в хату. Завела його в хату. А там піч велика, залізна, розпалена. Бере вона лопату і каже, сідай на лопату, я тебе спалю. А обірванець каже, ну, пані матко, я б і радий. Тільки я царського роду ніколи на лопатах не сидів. Покажіть як. Та сідай, каже. Він так руку поклав, отак. Та не так, каже, весь сідай. Та я не вмію. Як, може, так голову поклав? Та не так, весь сідав. Та покажіть, пані матко, як. Змія сіла на ту лопату, хвостом обгорнулася. Він вкинув її в вогонь, закрив за слинку, вона і згоріла. Ну, каже, братики, тепер маємо бігти додому, добиратися. Поки змії слуги збиралися, шукали їх, вони до берега вибігають. Як перепливти? А обірванець став до річки, до моря, поговорив, звідти черепахи повилазили, повипливали, сіли хлопці на черепах і перепливли море. Добираються додому, а там уже батько їх занудився чекати. Як ви сходили? Ну, каже обірванець, теперки з нас прокляття страшне спало, можемо женитися. Тут же хлопці побігли знов до тих дівчат, що їм гарбузи давали. А теперки їх прийняли. Та кожного з почестями. Та такі весілля зіграли. Боже, 11 весіль відгуляли, а 12-й обірванець каже, ви знаєте, я якось ще потерплю, я собі ще до ладу сам жінку найду. Настав час королю вже царство відписувати. Він і каже, оце мої діточки, ви знаєте, всі ви хороші, всі ви любими мої, але царство я відпишу найменшому обірвану. Обірваному королеві, бо він саме розумніший, жениться не поспішивши, встигне, зате царство до порядку догладить. Брати розсердилися, як так? Ми ж більше права маємо, чим він, а він обірваний, він зі старцями знається, збираються брати і з ним воювати. Коли це обірванець виходить і каже, люденьки, піддані мої, несіть мені податки, це раз не грошима, а принесіть кожний відро смоли і оберемо конопель. Тканину така, якось у мій котик на цьому спить. Принесли вони, він, давай своє військо і коней своїх. Смолою обсмолив, коноплями затягнув, смолою обсмолив, коноплями затягнув. І така, такий панцир на всіх утворився, що ні багнеть, ні шабля не пробиває. Кинулись вони воювати проти цього війська. Куди? Кулі відскакують, шаблі не тнуть. Так на цьому та війна закінчилась. Тоді у всіх газетах прописали, що новий король воювати не бажає, але армію міцну має і боронить свій край від усіх. І так до цих пір справедливий король з золотою головою править. Ото й у нас, коли буде міцна армія із гарними панцирами, які ми їм забезпечимо, із гарною зброєю,
яким він теж забезпечив своїм трудом мирним. Хто буде воювати, нас боронити, хто буде тут в тилу працювати, але України ми нікому не віддамо. Як отут золотоволосий король, а у нас весь народ золотоволосий. Та золото не тільки в голові, а золото в серці. Та якщо маємо золото і хоробрість в серці, ніякий ворог нас не здолає. Отож нам усім перемоги. Люблю вас, діточки, і чекаю вас до нових зустрічей. До побачення.